обираєте подарунок? Дивлю щось для себе. У нас у магазині лише стандартні розміри. Пошукайте свій краще в інтернеті. Щасти. Ясно. Це божевільна думка, але подивимось правді у вічі. Скільки б ми не чули, головне те, що всередині. Жінка чудово знає, що зовнішність завжди була і буде на першому місці. Усе гаразд? Просто я почуваюся такою товстою, і тому... Як же мені хочеться вмазати тобі просто в пику. Та навіть мій скелет товстіший за тебе. Я знаю кожен сайт знайомств. Усім начхати на твій профіль. Їх цікавить лише фото. І мене це бісить! Мені завжди було цікаво, як це... почуватися привабливою. Все гаразд? Ви добряче вдарились головою. Чекайте. Це я? Ага. Це я? Ага. О, господи, ви це бачите? Так. Я ж просто красуня! Ау! Знаю, ви не впізнаєте мене, але, дівчата, це я. Рене! Що відбувається? О, дах поїхав. Що, замовите? Так, дві текіли. Номер 118. Який у вас номер? О, майстер пікапу. Вибачте. Який номер? Давай мобілку, продиктую тобі номер. Це ви зі мною розмовляєте? Не заткуй, чувачок. Чому ви вважаєте, що можете претендувати на цю посаду? Зрозуміло, що з моєю зовнішністю я могла б бути моделлю. Але я варта більшого. Моє життя круто змінилось. Потрібно мати неабияку впевненість. На жаль, більшість людей себе просто недооцінюють. Але ти зовсім не така. Воу, конкурс бікіні! Діджею, врубай! Я подумала, трохи еротики не завадить. Здається, ти не дуже розумієш значення слова еротика. Ти ж повністю гола.